саммиту ЕС Россия. Про це детальніше із Брюсселя наш кореспондент Ростислав Демчук. Євросоюз рішуче засуджує застосування сили проти мітингувальників Євромайдану владою України. The present stalemate must be rapidly overcome. Ми висловлюємо глибоке занепокоєння про жорстоке насилля в Україні, нещасні випадки і повідомлення про зниклих людей, а також насильницькі дії стосовно протестувальників і журналістів. Застосування сили – це не вихід із політичної кризи. Глухий кут, в якому перебуває сьогодні Україна, слід негайно подолати завдяки мирному діалогові між владою, опозицією і народом. Я думаю, что украинский народ в состоянии сам разобраться. Во всяком случае, Россия никогда не будет в это вмешиваться. Для нас важно, чтобы украинская экономика была кредитоспособной. Какие бы политические силы не были во главе правительства, важно, какую экономическую политику они намерены проводить. Сегодня он проявил неабиякую толерантность, зокрема, в украинском питании фахівці тут дійшли до думки и сделали такое припущення, что на носі ж у Путіна Олимпиада в Сочи, чтобы привернути увагу до себе, как ворогом не може бути інакшої розмови, як розмова куль і пострілу гармат. Візьми до рук зброю і втрать страх. Він навів цитату про те, що якийсь із українських священників закликав під час своєї проповіді своїх прихожан їхати на Майдан. На Западній Україні священнослужитель призиває толпу їхати в Київ і громити правительство. Ми хочемо переконатися, що завтра ні китаєвський негр, ні житній москаль не прийде відбирати мій дім. Удивительно, що це робить представитель релігійної діяльності. А во-вторых, це ведь крайнє проявлення націоналізму, абсолютно неприйнятне в цивілізованому світі. Наразі стояло питання, чи Путін не буде і його країна не буде втручатися для того, щоб надалі ескалувати або утримувати ту владу, яка зараз ще є в Україні, він не буде намагатись утримувати.